тато – герой. Саме так ми вирішили назвати наш перший репортаж у сьогоднішньому «Уроці для батьків». Вітаю! Цього разу нашій знімальній групі випала нагода познайомитись із родиною прикордонника Сергія Гулюка, який одним із перших загинув за нас і з вами у найгарячішій точці України – на лінії розмежування на Донеччині. Цими днями військову форму одягнув його старший син Дмитро. Хлопець присягнув на вірність Україні у ліцеї. Він каже, що для нього це велика честь. У їх родині підростає троє дітей. Як їм живеться сьогодні? Що їм болить? Хто стоїть на сторожі їх інтересів? Розкажемо вже за хвилину. Також сьогодні у випуску акцентуємо вашу увагу на наступних темах. Кодекс України про працю. Що потрібно знати працюючим жінкам? Матері, які мають двох дітей віком до 15 років, мають право на додаткову відпустку. Класик педагогіки Василь Сухомлинський. Чому його істини досі не втрачають актуальності? І мені здається, чим більше таких свят для дітей буде, тим добріший стане світ. Син і батько, як дві краплі води. Дмитрик часто порівнює їх схожість, а згодом поринає у спогади. Від тата в нього спортивні задатки, веселий товариський характер. Ну, деколи я можу взяти його фотографію і глянути на себе в зеркало. І дуже похожий. Я дуже згадую про нього, дуже часто. Для мене вдягати військову форму – це є таким, як пріоритетом, що я вже поступив на сходинку вище, ніж інші. Що я не вчився, як інші в школах, а я показав свої знання і зміг поступити в цей військовий ліцей. Діма каже, якби тато вернувся, першим ділом розповів би йому, що вже навчається у військовому ліцеї, і про те, що теж скоро стане, як і він, майстром спорту з дзюдо. Тато мене вчив, щоб я мав свою оцінку, щоб я знав, хто я є і ким я є. Щоб я старався не кидати діло, а щоб я його допрацьовував до кінця. Щоб я не боявся там виходити на схватки, на змаганнях. Щоб я переборював свій страх. Коли загинув батько, в їхній багатодітній родині все лягло на тендітні плечі мами. Софійка, Максим і Дмитро, заради них пані Юлії довелося зібрати всю жіночу волю у кулак. Тепер її світ зійшовся на одному – побуті і вихованні дітей. 3 роки Лучанка живе у режимі, коли заплакати – значить здатися. Люк Сергій Миколайович загинув 31 липня. Двоє офіцерів в формі. Вони кажуть, чи ви знаєте, де ваш чоловік був? Кажу, знаю. Каже, але сьогодні, каже, в 3 години ночі був обстріл. Я кажу, і що його, кажу, поранили, кажу, в якій лікарні він чи що. Вони кажуть, ні, він, каже, загинув. Я не знаю далі, що там. Я щось ходила, кажу, що такого не може бути. Вони там мені щось накапали. Дали випити, потім спитали, де діти, а діти якраз були в Сережиних батьків в Рівному. От. І кажу, що вони в Рівному. То каже, ми вас туди завеземо. Вони мене туди завезли. Донбас, Амвросіївка, селище Василівка. Артобстріл забрав життя її годувальника у липні 2014 року. Лучанину Сергію Гулюку було 34 роки. В АТО в складі Луцького прикордонного загону обороняв східні рубежі України. Одним із перших загинув смертю хоробрих під час бойового завдання. Тоді вже прийняли закон, що якщо 3 дітей, то може не йти. Але він сказав, я не буду, каже, трусом. Каже, як то каже, хлопці, з якими я товаришу йдуть, а я, каже, не піду. Каже, я піду і все. Він майстер спорту, виступав за прикордонну частину, часто їздив на різні збори. Старався додатково заробити. Чоловік для мене був геть опора. Тобто, якщо якісь виникали хоча б якісь труднощі, проблеми, я тільки дзвонила, він все вирішував. От тепер все я маю сама думати, вирішувати.
Після гуртожитку квартира в новому будинку може здатися і неосяжною мрією. Від мрії Сергій не відступав, багато працював, займався будівництвом та бізнесом. Усе, за що не брався, виходило блискуче, пригадує дружина прикордонника. Усюди знаходив допомогу і підтримку, мав безліч друзів, знайомих і колег. На фото із родинного альбому ще зовсім хлопчакувате обличчя. Шкільна любов, одруження в юному віці, народження діток – це ж лише початок. Той час, коли минали перші важкі місяці без чоловіка, Юлія пам'ятає, як в тумані. Заради Сергія і їх родинних планів, заради 3 неповнолітніх дітей пішла добуватись гарантій. Права на обіцяне житло. Першим про радісну звістку Сергій розповів у вісні. Збулось усе до деталей. І я так переживала, чи дадуть, чи ні. Вже мали би дати, а місяць проходить, щось нема, ні відповіді, нічого. Тут так сниться сон, що Сережа приходить, каже, де я тобі покажу нашу нову квартиру. І він мене заводить, от, так само голі стіни, так як ми отримали нову будову. І показує то все геть абсолютно. І як дали мені ключі, я заходжу, і я це всі кімнати, я це все вже бачу. Геть отак, як просто, що заштукатурені стіни, стяжка, все-все, як кімнати навіть розміщені, все. Від депресії традиційно рятує робота, спілкування з такими ж жінками, як вона, дружинами та матерями загиблих. У 2014-му, після першої хвилі жертв АТО, вони об'єднались та створили у Луцьку жіноче об'єднання «Надія». Разом легше, разом ефективніше відстоювати права своїх родин. Це одна біда. Хтось може щось порадити. Це для морального, ну, щоб пережити морально, це легше було. Бо ж в того, так, ну, кажу, всіх однакова біда. Сама організація дуже важлива того, що ну, якщо десь іти до влади, наприклад, чи ще щось, отак як в 2014 році були у нас пільги, а з січня 2015 забрали були всі пільги. Ну, як ходили ми як просто сім'я загиблих, нас ніхто не чув. Коли вже створили організацію, почали офіційно до них звертатися, тоді вже почало щось робити. У нас був безкоштовний проїзд, то забрали. Комунальні послуги 50% теж були, відмінили. Ну, і оздоровлення. Комунальні послуги відновили, оздоровлення, а ну, проїзд на місцевому рівні по місту. А на обласному так воно й не вирішилося. В оздоровленні та відпочинку дітей загиблих героїв АТО найбільш ґрунтовно допомагають волонтери. А завдяки їх зусиллям цього літа Софія, Максим і Дмитро побачили життя за кордоном. Побували у Польщі, Чехії, Болгарії, Англії та США. У школі, розповідає їх мама, дітей не виділяють, щоб не ранити. Хоча, попервах, шалений біль рвав дитячі серця на шматки. На допомогу приходили педагоги, допомагали адаптуватись у школі. Найбільше з шоком не міг справитись Максим. Хлопчик якраз пішов у 1 клас. Усю відповідальність за їх велику родину взяв старший син Юлії Дмитро. Він – авторитет для менших брата і сестри, мамин помічник і заступник. Тато, як ішов ну, вже в АТО, як вже знав, що має йти, і тако посадив діму і каже, я піду в АТО, і ти знай, каже, ти старший, і каже, маєш дивитися, допомагати мамі, дивитися за дітьми, допомагати теж. Він казав, добре, добре, ну, бо то відчував, що він не повернеться. Бо багато хто з хлопців теж каже, що він говорив, навіть як був вже в АТО. Казав, що я, мені кажеться, що я не повернувся. Я сподив маму. Так? Так. Я сподив. Я перший за мамою проснувся. У нас такий великий трохи собака і сильний. То вони його не можуть втримати, щоб піти гуляти. Я можу, я не завжди не хвиривається, я потім бігаю і ловлю. Строго вимагає в них порядок. Щоб за собою прибирали, вчили уроки, все. За своїми улюбленцями прибирали. Щастя для їх родини полягає у простих речах – ранковому розподілу обов'язків, підтримці один одного. А ще це досягнення мрії в Софійки – намалювати портрет мами Дмитра і Максима, спортивні олімпи, їх мами Юлії, завершити ремонт і щоб її діти були просто щасливими у спокійній і мирній країні.
Від офісних війн до звільнень зі скандалом. Переважно конфлікти на роботі виникають через різні погляди працівників. Утім, трапляється, коли роботодавець відверто порушує права працівників. Не укладають трудові договори. Змушують працювати більше 40 годин на тиждень. І, зрештою, платять копійки. Як нас ошукують, відбираючи наше право на сім'ю? Спробуємо з'ясувати у наступному сюжеті. Ми вас запитаємо. Можна запитати? Чи можемо вас запитати? Я дуже спішу. Хочемо запитати у вас. Не хочете говорити? Ні. Ми вас хочемо запитати, чи в Україні зараз важко знайти роботу? От за вашими спостереженнями, що відбувається? Не знаємо, ми працюємо. Роботу знайти не важко, але нормальну роботу дуже важко. Дають більшу кількість робочих годин, можливо. Угу. А платять, тобто... так само, як і платили до того. Тому що привикли терпіти в надіжді на лучше будущее, як і я надіюсь, як і всі многі надіються. І графік порушується, і лікарняни не хочуть платити. Ну, такі різні, найбільш поширені, на мою думку. У мене дуже багато знайомих, дуже багато друзів, які все-таки працюють в вихідні дні, і це не є доплата, якби понаднормова, яка б мала би бути. Працюють люди без вихідних. Люди йдуть на лікарняни, їх просто можуть або звільнити з роботи, або перевести, наприклад, на щось інше. Чоловіки можуть виїхати за кордон, а жінки більшість терплять. Більшість приватних фірм працюють по принципу «не влаштовує, іди шукай іншу роботу, на твоє місце завжди знайдеться інша людина». Тому людина, яка працює, мусить приймати ці умови. Коли ваш малюк допізна виглядає вас у дитсадку, хвилюється, що довго не повертаєтесь з роботи, либонь ви начальник пожежної частини або ж єдиний фельдшер на швидкій. Настрахані ризиком втратити роботу, сучасні мами напружено працюють, бо це кар'єра. І дарма, що закон дає право на додаткові переваги. Зокрема, ще одну відпустку, а за потреби і скорочений робочий день. Жінки, які мають неповнолітніх дітей, мають право на додаткову відпустку. Жінки, які працюють і діткам до 3 років, ще не виповнилося 3 років, і які дітки є на грудному викормлюванні, так само може бути виділений їм час саме на оце вигодовування дітей. Є основна додаткова відпустка і є перелік соціальних відпусток. Тобто матері, які мають 2 дітей віком до 15 років, мають право на додаткову відпустку 10 календарних днів. Наголошують юристи і на фронтальності поняття про невнормований робочий час і день. Радять подбати про нюанси у трудовому договорі. Нагадаємо, при 5-денці офіційна тривалість робочого дня в Україні 8 годин. Болюча тема і вихід на роботу під час законних лікарняних. Такі випадки – грубе порушення прав працівника. Ми свідомо йдемо. Тобто це одна сторона медалі, інша сторона медалі, що роботодавець не дає можливості, скажімо, забороняє працівникам ходити на лікарняни. Листок тимчасової непрацездатності повинен не перевищувати 4 місяців. А скільки листків тимчасової непрацездатності – це в залежності від хвороби. Від 3 днів починається так хвороба, один може бути, і більше, в залежності від того, чим хворіє людина. От, якщо говорити по мінімальних, мабуть, немає такого. І за те, і скільки цих лікарняних листків, так само несе відповідальність лікар, який виписує тимчасову непрацездатність людям. Працівники місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги наголошують, що на практиці українці рідко відстоюють трудові права. Втім, звернення є і переважно стосується звільнення матерів неповнолітніх дітей. Для прикладу, скорочення штату працівників, звільняючи працівник за 2 місяці, роботодавець повинен повідомити працівника про звільнення і запропонувати йому, іншу посаду. От якщо не витримується, цей порядок, який передбачений і Кодексом законів про працю України, і постановою Пленуму Верховного суду, то є всі підстави того, що роботодавець звільнив неправомірно своїх працівників. Якщо вважаєте, що вас звільнили незаконно, готуйте позов до суду. У цьому випадку можна вимагати поновлення та компенсації за мимовільні прогули.
нова українська школа неможлива без педагогічних цінностей, на які націлював Василь Сухомлинський. У цьому переконана і його послідовниця, вчитель молодших класів Алла Мельник. Реформування освіти, на її думку, полягає в поєднанні кращих традицій педагогіки і сучасної доби. Силою енергії ініціативного учителя зарядилась і наша знімальна група. Ангеліна – третьокласниця Луцької гімназії номер 14. Нині разом з татом і мамою вона готується до шкільного свята, на якому представлятиме своє родинне дерево. Родина, родина – це дерево єдине, де корінь бабуся й дідусь. Їх народила моя Україна, якою я завжди горджусь. Мама Ангеліни Наталка вже давно збирає цікаві історії своєї сім'ї. А от об'єднати їх в одну спонукало шкільне завдання доньки. Працювали досить давно, тому що хочеться віднайти щось цікаве, що буде настановою, порадою для нашої донечки, для майбутніх поколінь. Завжди вражав героїзм мого дідуся, це Ангелінкиного прадідуся Олексія, який мужньо пройшов усю війну. У житті, як у касті, все переплітається. Чоловікова бабуся – заслужений учитель України. Хотілося б виховувати її хорошою, доброю, розумною людиною. Перш за все, як писав Василь Олександрович, бути людиною і вміти відчувати поруч з собою людину. Я так бачу, ти ще особливу книжку в руках тримаєш. Розкажеш нам про неї? Це дідусова книжка. Він отримав її за конкурсу «Читців творів Лесі Українки». Скажи мені, будь ласка, а ти повторила от його такий хороший вчинок? Знаєш, що ти теж любиш читати, і в тому числі вірші Лесі Українки? Так, повторила, але зайняла також призове місце, але третє. Традицію досліджувати свій родовід та презентувати його під час свята започаткувала вчителька початкових класів 14-ї гімназії міста Луцька Алла Мельник. У мене дуже була така велика родина. На жаль, зараз відійшла вічність бабуся, тато. І от в один момент чомусь мені було дуже цікаво, як вони розповідали історії свого життя. І в мене виникла така ідея, я, власне, започаткувала ось в нашій школі представлення родинних дерев. Це було багато-багато років назад. Алла Олексіївна вже багато років у своїй роботі надихається мудрими повчаннями народного вчителя України Василя Сухомлинського. На основі його педагогіки розробила власну авторську методику викладання і родинне свято, яке щороку влаштовує зі своїми учнями, приурочує до родин знаного педагога. Батьківська педагогіка Сухомлинського взагалі вчить, як поводитися з дітьми, як читати книжку, як любити природу, як любити рідну мову, як любити батька і матір. І мені здається, ці повчання ніколи не застаріють. Гімназія, у якій викладає Алла Олексіївна, гордо носить ім'я народного вчителя, тож її третєкласники добре знають, хто такий Василь Сухомлинський. Це вчитель і директор, він писав вірші, він написав більше 1500 казок. Ну і він вчив дітей бути добрими, милосердними людяними. Допоможуть нам мудрі книги. І серед мудрих книг є казки Василя Олександровича Сухомлинського. Вже традиційно наприкінці вересня в гімназії влаштовують Сухомлинівські дні, які розпочинаються родинним святом. Його ідеї родинного виховання, сімейного, патріотизму, виховання людяності, добра і взагалі найкращі людські чесноти саме ми черпаємо із творів Василя Олександровича Сухомлинського. Це і уроки, і виховні заходи, і різноманітні бесіди, і читання, обговорення літератури. Підготовка до свята – це довготривалий період, це робота всієї родини, тата, мами, бабусі, дідуся, і їхні як акторів, як, багато треба джерел почерпнути, багато прочитати, але для них це справді свято, свято душі. І мені здається, чим більше таких свят для дітей буде, тим добріший стане світ. Ну не може бути школа тільки вчити, вчити і вчити. Я кажу, суха наука. Не може бути. Вона мусить бути із казкою, із грою, із емоціями. Добрий день! Вітаємо вас! Настає дозвілля час! Діти наші, не зівайте! Добру казку починайте! Цього разу темою родинного свята стали улюблені казки учнів. Як виявилося, усі вони досі полюбляють чарівні історії, особливо, якщо їх розповідає мама або тато. Ми з самого раннього дитинства читаємо казки, і українські казки, і казки різних народів світу.
і не тільки казки, а твори інших авторів. А зараз на ніч я навіть вигадую їй таку невеличку казочку. А дитина читає охоче? Так. Це родинне свято, що для вас означає? Пригадати, яке в твоє коріння, того, що коріння треба пам'ятати своє. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казка, за словами учительки, досі залишається одним із головних інструментів навчання дітей. Подекуди почитати казки не завадить і дорослим, переконана педагог. Читати казки треба завжди. Це проблема полюбити книжку і прилучити сім'ю до читання цих книжок. Ви знаєте, мені здається, треба починати саме із таких маленьких цікавих книжечок, які цікаві дітям. Саме у цих книжках, навіть у тих книжках Василя Сухмицького, а він записував їх від своєї бабусі, яка була мудра жінка. Ви знаєте, коли розбираєш книжечку персонажів, їм дуже цікаво задіяти тата, мама, бабусі і разом розіграти ту казку. І все ж таки читати дітям на ніч казки. Вони так чекають цього. Аби заохотити дітей до читання, різні цікаві конкурси проводять для учнів і в гімназійній бібліотеці. Цими днями юні читачі влаштували виставку світлин, на яких вони читають книги домашнім улюбленцям. Зберігають і примножують у шкільній книгозбірні і творчий доробок Василя Сухомлинського. Ось ця книжечка народилася у мене не випадково. Вже з багаторічного досвіду роботи я старалася назбирати про життя і творчість Василя Олександровича Сухомлинського. Вона стала помічником у роботі наших педагогів і насамперед потрібною для наших дітей. Народний вчитель Василь Сухомлинський по-особливому трактував взаємозв'язок родини та школи і вкладав у нього глибоке народне підґрунтя. Усе своє життя, 17 років, Василь Олександрович працював у школі. Учитель за покликанням душі. Він учив маленьких і великих школярів. Грамоти, математики, літератури, історії. Але більш за все він хотів навчити дітей думати, відчувати, радіти й сумувати. Не лише своїми власними радощами і печалями, а й татовими, і маминими, дідусевими, і бабусинами, братовими, і товаришевими, зайчика, і синички, верби, і тополі, місяця і вітру, всієї нашої землі. У праці «Як виховати справжню людину» педагог радить майбутнім мамам і татам вивчати історію свого народу, виробляти шанобливе ставлення до близьких. Потрібно вчити своїх дітей на прикладах доброти. Бо ці казочки-мініатюри, вони цікаві для дорослих, для дітей. Ми от саме, власне, з дітьми придбали для кожного книжку «Квітку сонця». І по цих книжечках, казочках ми вчимося разом з батьками і з дітьми. Учителька зізнається, що не уявляє нової української школи без цінностей, які сповідував знаний український педагог Василь Сухомлинський. І надалі збирається осучаснювати його методи виховання. Без його повчання, без його істин школа не буде існувати. Тому що це такий, така людина, яка жила, от на другий рік ми будемо святкувати 100 років від дня народження, і мені здавалося, що він творив от тут, от недавно, біля нас, він бачив, він був дуже далекоглядний. На мою думку, на глибоке переконання, якщо не будуть дослугатися до тих порад його, то він буде нашої школи. Звичайно, що тільки-тільки Василь Сухомлинський у нашій школі. Ну, ясно, реформатори, новатори разом із його мудрими повчаннями. На прикладі дітей, їх сучасних потреб і досягнень продовжуємо висвітлювати важливі зміни у державі. Ви дивились «Урок для батьків». Дякуємо, що були з нами.